За справедливість націоналістичні партії організували мітинг на площі перед облдержадміністрацією. Спеціально перед сесією обласної ради хотіли, аби депутати ухвалили на засіданні звернення до керівництва держави. Зокрема, з вимогами припинити зростання тарифів, підписати закон про амністію для бійців АТО, а також націоналізувати російський капітал в Україні. Хоча озвучувати ці гасла наважувалися не всі учасники акції. Що хочете досягти? Вони в нас забрали Крим, вони в нас забрали Донбас, от вони відібрали в нас бізнес, вбивають наших військових, наших громадян. І от чому б вони отут мають на нас заробляти гроші? Ми вийшли сюди, бо ми хочемо, щоб люди нас почули і щоб звернули увагу. Я надію, що влада, що вона дійсно буде зважати все-таки на нашу думку. А ще мітингарі хочуть, аби в Україні продовжили мораторій на продаж сільгоспземлі. Мовляв, українцям і так нелегко жити. А якщо його скасувати, то люди знову можуть стати кріпаками. Коли у нас під ногами орендують, викуплять землю, не українці. Тому що українські агрохолдинги не в змозі просто конкурувати з міжнародними такими даними інституціями, і ми наразі цей ринок точно є не на боці українців. До учасників акції вийшов голова облради Олександр Сич. Запевнив, що подасть проект звернення на розгляд депутатів. Хоча аналогічні заяви до центральної влади вони вже ухвалювали раніше. Три з них обласна рада вже попередньо приймала. Зокрема, з вимогою не допустити приватизацію земель, з вимогою не допускати підвищення тарифів, зокрема цін, в тому числі цін на газ, і з вимогою націоналізувати московське майно на території Івано-Франківської області, надавши повний перелік такого майна до відома Кабінету міністрів і Верховної Ради України. У сесійній залі звернення націоналістів отримало критику депутатів, особливо у частині мораторію на продаж землі. Не ставтеся так легко до того, що не є ваше. Що ви тут пишете? Ринок державної комунальної. Та сьогодні будь-яка сільська рада, міська рада має право і продає землі на сільськогосподарського призначення. Ви пишете, що не можна продавати. Хто сьогодні може заборонити мені, власнику присадибної ділянки, чи вам купити чи продати? Що ви тут все зібрали в одне? У даному зверненні, яке так швидко готувалося, можна так сказати, на побутовому рівні. Вареники з вишнями та пельмені з шкварками одні макітри. Незважаючи на суперечки, звернення націоналістів до влади облрада таки підтримала. За проголосували 54 депутата з 72 присутніх. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.